Сьогодні, незважаючи на дощову погоду, в центрі міста відбулася благодійна акція. Депутат Черкаської районної ради Олександр Гончаренко спільно з християнською місією «Милосердя та здоров'я» на чолі з капеланом Іваном Вільховим організували видачу гуманітарних пакунків для внутрішньо переміщених осіб, які знайшли свій прихисток у Смілі. Початку повномасштабної війни місія, де працювала, мабуть, 10 автобусів, вивозили людей з-під гарячих точок, Авдіївка, Бахмут і все інше. І ми допомагаємо також переселенцям, тобто людям, які тимчасово переселилися з цих територій, продуктовими наборами, одежею, харчуванням, моющими, таке інше. Здійснюємо свою діяльність, видно в Фейсбуці, у всьому Черкаському районі і за його межами. От, наприклад, в п'ятницю були в дитячому нашому інтернаті по місті Сміла, потім були в Михайлівській школі спеціальній, були у Лебединському стардомі, були у Пасарському стардомі, були в лікарні номер 1. Помимо цього, так допомагаємо медичним закладам. Сьогодні таку акцію ми робимо в Смілі, щоб всі люди, які потребують допомоги в цей складний час, змогли отримати якісь продуктові набори у вигляді там консервів і також нашого черкаського хліба. Акція ця проходить, як я вже говорив, по всіх містах нашої Черкаського району. Четверта така акція була в Чигирині. Тому робимо добрі справи разом з благодійниками, разом із керівництвом громади міста Сміла.